Семінаристи Львова завершили рік навчання і готуються до душпастерських практик на канікулах. У Львівській семінарії Святого Йосифа урочистою месою подякували Богові за плідний ще один навчально-формаційний рік підготовки до священства. 19 травня святу месу разом із семінаристами очолив архієпископ В'ячеслав Мокшицький, разом із єпископом-помічником Едвардом Кавою, ректором семінарії отцем Петром Бжеським, вихователями та викладачами семінарії. Цьогорічна молитовна подяка за навчальний рік була поєднана із впровадженням до семінарійної каплиці реліквії святої Фаустини Ковальської, апостолки Божого Милосердя. Шукати сили в наслідуванні святих, особливо під час трудів душпастерських практик, закликав семінаристів наостанок архієпископ В'ячеслав Мокшицький. Він сотворив.